Митців-аматорів шукають в Івано-Франківську. Проект Art People визначатиме кращих творців мальованих та вишитих полотен. Відомі івано-франківські майстри пензля розповіли про відбіркові етапи та особливості арт-проекту без вікових обмежень. Головною умовою є бажання творити, а ще жодних професійних здобутків. До участі у Art People запрошують лише початківців. От ми сьогодні оголошуємо, що є старт, і протягом місяця чекаємо на роботи. І потім от в нас є серед нас професійні художники, які допоможуть відібрати такі цікаві, неординарні речі, які потім ми виставимо на виставці. Зазвичай митців без досвіду охоплює страх і невпевненість щодо творчих починань. Організатори Art People кажуть, прагнуть відчути мистецьку натуру творця, підказати і спрямувати початківця на творчі досягнення. Це дуже цікаво спостерігати, як людина не без освіти художньої, але виявляє, вихлюпує щось для душі. Відбір кращих полотен триватиме упродовж місяця. Під час відбору художники шукатимуть унікальні авторські твори. 100% щиро, і це мистецтво дійсно абсолютно відверте і щире, тобто воно йде від серця. І на відміну від професійного мистецтва, коли художник-професіонал, він просто рутинно працює, заробляє хліб насущний, а тут людина просто проводить своє дозвілля. До участі у мистецькому проєкті Art People запрошують усіх бажаючих. Кращі полотна експонуватимуть в одній із мистецьких зал Івано-Франківська. Таке творче об'єднання матиме продовження. Наступні арт-проекти зберуть майстрів-аматорів, які працюють в інших напрямках мистецтва. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.